Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Добрі новини у нас надходять з Чехії. Чехія якось так мимоволі стала фактично головним ньюсмейкером європейським для України стосовно України от останніх днів і тижнів. Все в зв'язку із якраз цією боєприпасною чи снарядною ініціативою, яку запропонував президент цієї країни Петр Павел. І от уже у Міністерстві закордонних справ Чехії повідомили, що Україна зможе отримати 1,5 мільйона снарядів у межах чеської ініціативи цієї. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що ініціатива щодо закупівлі близько 800 тисяч снарядів для України, яку очолює зараз Прага, вже приносить свої результати. Пише про це, зокрема, Bloomberg. І, цитую, кажуть чехи, що ми можемо зробити набагато більше, аніж спочатку планували і оголошували про 800 тисяч снарядів. І зараз Ліпавський каже, що потенційний обсяг снарядів, боєприпасів, які може Україна отримати, вже становить 1,5 мільйона. За його словами, чеська ініціатива сама по собі не буде, звичайно, достатньою для повноцінної підтримки України і змоги протистояти російському агресору. І потрібно фінансувати ці поставки також з залученням інших партнерів. Вже, як бачимо, каже, власне, міністр закордонних справ Чехії, ми допомагаємо Україні краще воювати, і українці знають, що в них точно будуть свіжі боєприпаси. Це вже змінило їхнє ставлення до використання наявних боєприпасів. А це справді дуже важливо, тому що тривалий час, місяцями, січень, лютий, наші військові на фронті не знали, коли надійдуть боєприпаси, чи будуть вони, чи є якась гарантія. І це впливало, власне кажучи, на такий надекономний режим використання снарядів. Снаряди були на складах, вони були в резерві, однак їх лімітована кількість. І зрозуміло, що коли ворог гатить величезну кількість снарядів по фронту, по 10 тисяч росіяни на добу використовують в середньому, так, ми не могли цей темп підтримувати, оскільки економили наші військові снаряди, розтягуючи їх на чорний день, що називається, бо невідомо було, коли нові снаряди надійдуть. І от зараз якраз ця чеська ініціатива трохи ситуацію розрядила, що називається. Водночас міністр закордонних справ Чехії поки відмовився сказати, скільки часу займатимуть поставки на лінію фронту. Раніше Петр Павел, чеський президент, заявляв, що Прага намагається доставити Україні боєприпаси так швидко, як тільки це можливо, але лунали дуже різні терміни, і зрозуміло чому. Тому що фактично різні наші закордонні партнери, урядовці, дипломати, військові, відставні і діючі намагаються заплутати Росію. Хтось сказав, вже в квітні будуть перші снаряди в Україні, інші говорили про червень. Відповідно, заяв було багато різних, і тут таймінг, що називається, не сходиться, але зрозуміло, чому такі різні заяви, така, скажімо так, поліголосся таке звучить на цю тему. Міністр закордонних справ України, тим часом Дмитро Кулеба, заявив, що згідно з тими сигналами, які отримали в Києві наше політичне керівництво, українські військові вже в найближчому майбутньому відчують збільшення постачань боєприпасів в межах ініціативи Чехії. Найближче майбутнє – це така дуже загальна фраза, але її, очевидно, правильно вживати у цьому випадку, в цьому контексті. І інші подібні коментарі на цю тему лунали із Чехії, і з інших країн. Тут вже всі не будемо перераховувати, власне, про різний таймінг йшлося. Крім того, з'являються так само позитивні новини стосовно активізації німецького виробництва снарядів. Німецький збройовий концерн Rheinmetall отримає 130 мільйонів євро від Європейського Союзу, це вже додаткові гроші, на розширення виробництва боєприпасів. Так само про це пишуть вже офіційно на сторінці цієї компанії. Rheinmetall – державна німецька компанія, яка виготовляє різні типи зброї, і снаряди, і бронетехніку, як ми знаємо, в тому числі там леопарди та інші зразки німецької бронетехніки, якими вже користуються, зокрема, і наші військові. Отже, оголосили якраз у цій німецькій компанії про те, що їм виділяють понад 130 мільйонів євро від Європейського Союзу на збільшення виробництва боєприпасів. Фінансування це Rheinmetall отримає у межах акту підтримки виробництва боєприпасів, який ухвалили у Євросоюзі минулого року для нарощування європейського оборонного виробництва, зокрема снарядів
калібру 155 мм, натівський стандартний калібр, і ракет. Про ракети не уточнено, які саме. Німецький концерн спрямує ці інвестиції на 6 проєктів своїх дочірних компаній в Європі, саме в Німеччині, Угорщині, Румунії та Іспанії. Тобто їхні заводи розкидані, вони не тільки в Німеччині розташовані, як ми знаємо, і в Україні. Так само Рейнметаль планує розгорнути своє виробництво. Зараз попередня угода з Укроборонпромом підписана про те, що 4 заводи почнуть в майбутньому працювати і на території України. Ну, поки що це наміри, скажімо так, і вони дуже залежать від обстановки, ситуації на полі бою.